Пожежа в Тетіві сталася поблизу 4-ї школи. На виклик виїхали 3 чоловіки особового складу та 2 офіцери 9-ї державної пожежно-рятувальної частини. О 16-й годині 16 хвилин на ПЗЧ чергової пожежної частини поступив виклик, що горить господарча будівля. Оперативна служба виїхала на гасіння пожежі. На даний час проводиться гасіння. Причина пожежі встановлюється, збитки нанесені пожежі також встановлюються. Людських жертв та потерпілих немає. Пожежу локалізували протягом 20 хвилин. За словами рятувальників, причина займання – коротке замкнення електропроводки.